на годину назад. У ніч з 26 на 27 жовтня Україна перейде на зимовий час. Через переведення годинників свійські тварини відчувають дискомфорт, розповідає працівниця екоферми Наталія. Каже, стрес триває близько 3 тижнів. Після вони звикають до змін. Вони звикші, там, що в 6 годин ранку прийде скотник, він їх погодує, вони вже очікують, в них виділяється шлунковий сік. Якщо вони не отримують у певний час їжу, тоді шлунково-кишкова система страждає. Корови, вони дояться. Страждає вим'я, тому що вчасно їх не подоїли, воно розпирається від молока. Переведення годинників створює стрес і для організму людини, розповідає сімейна лікарка Олена Кондратенко. Додає, близько тижня можуть бути проблеми зі сном, потім організм адаптується. Якщо ми це робимо різко, без підготовки, то звісно, що ми вибиваємось, ну, як при перельоті кудись в іншу країну, коли змінюється часовий пояс. Суспільне запитало у дніпрян, як вони ставляться до переведення годинника та чи потрібно прибирати зміну часу. Дітям тяжко переходити з одного часу на другий. Це дуже складно для організму людини. Ну і природа була придумана так, що час повинен бути один. Я вважаю, що треба ставити літнє час, щоб у нас лишній час вечором був. Ну люди в 3 години ночі не просипаються. Тому світовий день пусть лучше попозже починається і позже закінчується. Люди в основному вечором жгуть електричество. А утром вони предпочитають поспати. Во всякому випадку, це намного проще для людей. Тобто постійно треба думати, коли переводити часи і так далі. Так, в принципі, все буде стабільно кожен рік. Якщо це повлече за собою якісь положительні ефекти, чому б і ні? Раніше темніше, потрібно раніше вставати, а зараз треба раз це зробити і все, і на цьому закінчити. Переведення годинників запровадили ще у 1971 році. У липні 24-го депутати Верховної Ради проголосували за закон, який залишить Україну на зимовому часі. Документ набуде чинності після підписання президентом. Астрономиня Людмила Марченко каже, якщо навесні годинники не переведуть на годину вперед, влітку буде світати о 3:29, а прокидатися українці будуть вже у спеку. Краще переходити потім на літній. Краще зберігати оці ритми, які існують завдяки природним факторам. Людство з найдавніших часів намагалося максимально використати ті можливості, які надає нам рух сонця за небесною сферою. Наразі рішення про відміну переведення годинника та залишення країни на зимовому часі не підписане президентом. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.